У Лисичанську затримали 5 диверсантів, які намагалися вчинити теракт у місті. Зокрема, за інформацією оперативного штабу, бойовики планували підірвати вугільні шахти та приміщення поліції. До дводенної учбової операції під назвою «Арбалет» задіяли понад 400 правоохоронців. Диверсійна група працювала на території даного населеного пункту. Певні служби, які відповідали за це в житті, виявили цю диверсійну групу. Була спроба їх затримання, але вони зайняли дану будівлю, після чого було прийнято рішення на штурм. Ці події тут відбуваються постійно, тому що місто Лисичанське, як і всі інші міста, які є містами-супутниками, перебувають неподалік лінії розмежування, де відбувається на сьогоднішній день, є перемир'я, до цього відбувалися бойові події. Тому робота, яка проводиться щодо виявлення знешкодження і виявлення цих груп, диверсійно-розвідувальних груп, є самою найскладною, найсучаснішою і найважливою роботою на даний час.